Майбутнє громад, оптимізація та передача водогону. Сьогодні депутати обласної ради зібралися на чергову сесію, розглянули більше 40 питань. Серед них – перейменування сільрад, кадрові призначення, рішення про розрубку родовищ та передачу майна. Більше про рішення, які ухвалили, розкаже Яна Семенюк. За першу годину депутати ухвалили низку рішень без обговорень. Серед них – підготовка житлово-комунального господарства до зими, фінансування реконструкції та ремонту доріг та інші. Дякую, рішення підтримане. Потім депутати стали менш одностайними. Дискусійним стало питання функціонування медзакладів в умовах оптимізації. За планом скорочень, до середини грудня на 10 тисяч населення має залишитись 60 ліжок. Меддепартамент вважає таке скорочення виправданим. У нас до нормативу перевищення більше 2 тисяч ліжок, 2600 ліжок. А це фінансові витрати. Хочу зазначити, що зараз, змінюються технології лікування. І в нас зменшується населення, на жаль, в області. І відповідно, ще й тут є перевищення. Тому проводяться відповідні оптимізаційні зміни. Тож 35 обранців рішення підтримали. Довго не могли дійти згоди стосовно схвалення пропозицій щодо внесення змін до перспективного плану, який мають направити на розгляд Кабміну. Зокрема, депутат від Олександрії впевнена, там не врахували пропозиції міста. Громадські слухання Олександрійської міської територіальної громади прийняли рішення, яким не підтримали перспективний план формування території громад Кіровоградської області, яким Олександрія мала би приєднати до себе 44 села району Олександрійського. Всупереч цьому рішенню територіальної громади, всупереч волі громади Олександрії, сьогодні пропонується відповідний проект, в якому знову Олександрію пропонують приєднати до 44 сіл. Однак в управлінні містобудування запевняють, план носить виключно рекомендаційний характер і не забирає на себе право самої громади про вибір, з ким їй об'єднуватись. Ми вносимо зміни в схвалений перспективний план, викладаючи його на покриття всієї області. І він залишається рекомендаційною моделлю. Жодних процедур ми не проводимо, які визначені статтями 3, де визначені об'єкти, статтею 4, де визначені принципи добровільності. Тож більшість схвалила план і перейшла до питання про продаж дозволу на користування надрами бурового вугілля Костянтинівського розрізу. Депутатів цікавить, чи збирається покупець виплатити працівникам розрізу заборговану зарплатню. Відповідач заявляє, претендент на купівлю дніпровська компанія має план розвитку родовища. Вона планує будівництво фабрики гірничого воску на виробничій площі Костянтинівській, вона планує будівництво електростанції на Костянтинівському розрізі і будівництво заводу з питної води. Однак через відсутність конкурентів поки невідомо, хто візьме участь в аукціоні на продаж розробки родовища. Тому і доля виплат робітникам теж невідома. Тож політики не дали необхідної кількості голосів на дозвіл. На відміну від питання про передачу майна водопостачання селища Нового від підприємства теплоенергетик закладу Дніпро-Кіровоград. Таким чином планують підвищити якість води у водогоні. Разом з вами вирішити питання щодо його реконструкції, а саме будівництва по співфінансуванню міської ради, вашої, і, можливо, фонду регіонального розвитку, і збудувати новий будогін від 101-го мікрорайону до селища Нового, і таким чином реконструювати ще й водочисні споруди. Рішення дасть можливість уніфікувати водний тариф для міста та селища. Порівняно з нинішнім, він буде в середньому на 20 копійок за кубічний метр більше. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем».